Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні тернопільські учні, студенти, військові і підприємці. Вони моляться за полеглих та за мир в Україні. Після цього учасники акції вирушають до скверу волонтерів. Паперового ангела 10-річний Андрій Стефанчук повісив на знак шани своїм батькові і дядьку, які воювали на Сході. Я прийшов такий вшанувати, добре, що все з ними добре, їм нічого не загрожує, вони веселі, щасливі. Я його робив сам вдома, подивився з Ютубу, як це робити, там, ну, якось постарався ввести у ліце, потім вирізав. Боєць добровольчої армії Дмитро Гайдуцький перебував у Києві впродовж усієї Революції Гідності. Повішав ангелика в пам'ять про побратимів, які загинули. У мене також друг, близький друг загинув на Майдані. Передали мені його дітки. Я навіть не знаю, якісь маленькі дітки прийшли, вручили мені ангела. Я його символічно також прищепив на ялинку в пам'ять про своїх хлопців. Коли вішаєш, ти згадуєш багато побратимів, багато лягло на війні, багато лягло на Майдані. І важко сприймається, що їх вже нема, але вони нас контролюють. Разом зі своїми однокласниками вшанувати полеглих на Майдані прийшла учениця 9-ї школи Тернополя Анастасія Шашкевич. Ми прийшли разом з моїми однокласниками, щоб присвятити цих ангелів Героям Небесної Сотні, адже це такі символи нашої пам'яті. Цього року тернополяни вперше долучилися до всеукраїнської акції «Ангели пам'яті», розповіла ініціатор Ольга Шахін. Це тиха акція, де немає політиків, тільки прості люди, де немає промов, демонстрацій. І мета акції, щоб учасники зробили паперових ангелів в честь загиблих наших воїнів, які померли на Євромайдані, і помолилися за душу загиблих, а також за мир в Україні. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.